якими альтернативними способами пересування користуються містяни і чи уявляють вони своє життя без автомобілів? Велосипедом. Можливо, ще якимись ролики або скейт? Ні, так, тільки велосипед. Велосипедом. Іноді. Можливо, ролики або скейт? Ні, ролики, скейт, вже діти наші, діти користуються. Якими альтернативними способами пересування користуєтесь, окрім автомобілів? Велосипедом. Можливо, ще якимись скейт або скейт і ролики. Можливо, ролики або скейт? Боже, спасибі, дітка. Чи користуєтесь ви альтернативними способами пересування, окрім автомобілів? Звісно. А як правило, як обыкновенний пенсіонер, чим він може? Та маршрутка і все. Можливо, велосипед або ролики? О, взагалі велосипед, так. Да. Да, у мене є велосипед. Правда, не спортивний, сам такий обыкновенний, але є. Велосипед, так. Дуже дешево, мало бензину їсть, а бензин зараз дорогий. Користуйтесь альтернативними способами пересування, окрім автомобілів. Я бачу, що ходите швидко, ноги ходячі, добрі. Велосипед. Велосипед. А можливо, ролик або скейт? Пенні, скейт. Велосипед, так. А ви дівчатка? На двох ногах ходимо. Так. Тролейбуси і велосипед. Велосипед найкращий засіб. Та, звісно ж, ті, хто без авто не обійдеться. Ні, тільки автомобілі. Автомобілі. Тільки автомобіль, двигатель, внутрішнього згорання і все. І серед більшості опитаних – прихильники піших прогулянок. Так, альтернатива автомобіля для них – власні ноги. Пішої прогулки. Ножки. Ножки, любимі ножки. Фізвоз. Спортсмени. Ногами. Скейт, ролики – ні, літак – так, трамвай – ні. Майже з пішки лише. Треба ходити, бо це життя. Сьогодні до студії «Нового дня» завітав координатор проєкту «Велорух Миколаїв» громадської організації «Альтерспорт» Денис Маляка. Вітаємо вас! Вітаю! Тож хотілося б підвести вже всі крапки над «і» і визначитись, які ж альтернативи у нашому місті є до автомобіля. До автомобіля є декілька альтернатив. Перше – це громадський транспорт, це автобуси, трамваї, маршрутки, тролейбуси. Ну і також, звичайно, це велосипедний транспорт і ходьба пішки – це найбільші альтернативи до автомобілю. Зараз дуже популярним, судячи з відповідей наших містян, бачимо, що або люди ходять пішки, або використовують велосипеди, велотранспорт. Наскільки зараз облаштоване місто до велотранспорту, наскільки воно готове прийняти ці прогулки на велосипеді? На жаль, для велотранспорту місто зовсім не облаштоване. Ця тенденція тільки починається в Україні. В декількох містах вже роблять велодоріжки, велосмуги. В Миколаєві ми лише розпочинаємо цей шлях. І, наприклад, я і мої колеги, ми займаємося якраз лобіюванням цього процесу. І 6 жовтня в Миколаєві пройде міжнародна конференція «Велофорум», присвячена саме розвитку велосипедного транспорту. Тому я дуже сподіваюся, що це стане відправною точкою в розвитку велотранспорту саме в Миколаєві. Ви як куратор проєкту «Велорух Миколаїв», напевне, знаєте, наскільки змінюється тенденція використання велосипеду і наскільки люди вже відкрито використовують саме цей вид транспорту для того, щоб вібратися на роботу, на навчання. Я використовую його майже кожного дня, і сьогодні по дорозі сюди я бачив багато велосипедистів, і згідно з нашими підрахунками, кожного року десь на 10-15% користування велосипедом в повсякденному житті серед містян підвищується. Тому велосипедистів стає більше і актуальність цього питання стає дедалі серйознішою, саме влаштування велосипедної інфраструктури. Окрім того, що це гарне фізичне навантаження і альтернатива заняттям спортом у тренажерних залах, на якихось доріжках, чому саме цей вид транспорту, як велорух, дуже популярний зараз у нашому місті, взагалі в країні? По-перше, це найефективніший вид транспорту в радіусі від 5 до 7 кілометрів. В багатьох містах швидше дістатися саме велосипедом, аніж автомобілем, аніж трамваєм. Якщо ти живеш в центрі міста, або тобі там не далі, ніж 7 кілометрів треба їхати. Це комфортно, це класно, це приємно. І це ефективний вид транспорту від дверей до дверей.
Тому що якщо ти їдеш громадським транспортом, тобі треба дістатися зупинки, а на велосипеді ти можеш від дверей до дверей доїхати. Ви сказали, що це комфортно. Наскільки комфортно дійсно у будь-яку погоду? Тому що зараз Миколай дійсно дивує своїми непередбачуваними винятками у погодних умовах. Наскільки це комфортно добиратися під час дощу, під час снігу, під час спеки? Ну, насправді, менш комфортно, ніж в суху погоду, але я хочу навести приклад голландців, які їздять велосипедом в будь-яку погоду. Вони їздять з парасольками, вони їздять, коли йде сніг. Тобто це в їх культурі, і це не заважає їм використовувати велосипед. Тому, я думаю, все залежить від особистого ставлення, і якщо правильно екіпіруватися, то, в принципі, можна комфортно дістатися і під час навіть дощу. Ось щодо культури, хотілося б детальніше, наскільки поєднуються два види транспорту, як автомобільний і велосипед? Наскільки водії автомобілів, маршруток, автобусів дійсно толерантно ставляться до велосипедистів? Насправді вони погано поєднуються, і велосипедисти є дуже вразливими учасниками дорожнього руху, тому міста, муніципалітети мають розділяти ці потоки. Хоча б робити велосмуги чи окремі велодоріжки, і тоді буде безпечніше і комфортніше всім учасникам дорожнього руху. Просто треба почати помічати вже велосипедистів і виділяти їм частинку площі в міському просторі. Зараз їх просто на них не звертають уваги. На вашу думку, як поки що ми готуємось до створення велосипедних шосе, як змінити цю ситуацію і як донести до водіїв, що це такі ж самі учасники дорожнього руху і їх варто поважати, вони мають право на проїзд? Коли велосипедистів стає більше, вони самі починають на себе звертати увагу. Але я думаю, що тут велика роль має бути поліції, профілактична робота не тільки з автомобілістами, але й з велосипедистами. Тому що, на жаль, дуже часто вони не знають правил дорожнього руху і їх порушують. І це також проблема. Тому освітні заходи, в першу чергу, профілактична робота і, звичайно ж, інфраструктурні рішення. Нічого немає більш ефективного за інфраструктурні рішення, за виділення велосипедних смуг, створення велосипедних доріжок. Тобто водійські права мають знати правила не тільки жителі, хто їздить на автомобілях, не тільки водії, а й ті, хто на велосипедах. Обов'язково. Я б дуже радив тому, хто не має водійських прав, але їздить велосипедом, купити книжечку і почитати. Це ваша безпека. По-перше, безпека оточуючих. Це дуже важливо. Хотілося б тепер дізнатися ще, можливо, декілька плюсів, чому варто обирати або пішу прогулку, або прогулку велосипедом на відміну від автотранспорту. Давайте я піду від зворотнього. Сьогодні міжнародний день без автомобілів. І чому треба використовувати альтернативні види транспорту? По-перше, тому що мало хто говорить про шкоду, яку наносить автомобілізація, автомобілі навколишньому середовищу і населенню в цілому. По-перше, автомобілі є номером один з чинників викидів в атмосферу шкідливих. А шкідливі викиди в атмосферу є одним з перших чинників захворювань і смертності людей. По-друге, вони створюють дуже часто небезпечні ситуації, ДТП, де гинуть люди. В нашій країні щорічно в ДТП гине більше 4 тисяч людей за офіційною статистикою, але насправді ця цифра значно вища. Автомобілізація дуже наносить великої шкоди громадському транспорту. Ми знаємо, що в угоду автомобілізації протягом останніх 20 років там знищувалися трамвайні колії в багатьох містах. І це дуже великий бізнес світовий, автомобілізація. Вони мають своїх лобістів в державних структурах. Вони витрачають найбільші бюджети на рекламу. Це мільярди доларів. Тому автомобілі – це насправді не тільки користь, але й шкода. І нам треба про це задумуватися і підтримувати саме екологічні альтернативні способи транспорту. Що ж, я думаю, що сьогодні варто відмовитись від автомобілів, від маршруток, від автобусів. Гарна погода, варто пройтися пішки, можна проїхатись велосипедом, можна знайти альтернативу таким шкідливим видам транспорту. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І, напевне, від вас, як від активного учасника велоруху, можна дізнатися поради про те, як бадьоро прокидатися, тому що велосипед, він займає багато фізичного навантаження. Поділіться секретом, як цього досягти. Насправді, просто достатньо взяти велосипед і проїхатись ним на роботу. Я вас запевняю, що після такої поїздки ви будете більш бадьорим, ніж після поїздки автомобілем чи в маршрутці. Це 100%.
підвищить якість вашого життя, підвищить ваше самопочуття. Просто спробуйте. Це класно, модно і корисно для всіх. І я хочу сказати, що ще індивідуально і без спілкування з усіма, хто їде з тобою у маршрутці. Так. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був координатор проєкту «Велорух Миколаїв» громадської організації «Альтерспорт» Денис Маляка.